Так, на тому напрямку, де тримає оборону батальйон «Свобода» в складі 4-ї бригади Національної гвардії, дійсно дещо знизилась інтенсивність бойових дій. І ми теж пов'язуємо це з можливим перекиданням всіх зусиль ворога на солидарський напрямок. Хоча якщо раніше було там 10-15 штурмів на добу, зараз трохи менше, противник активніше окопується, намагається там свої позиції закріпитись. А наша артилерія, наша піхота наносить їм ураження. Пан Андрій, ось я попередньо говорила нашим глядачам у прямому ефірі, що дуже багато аналітиків, військових експертів пропускали, що теоретичне захоплення Солодару може гарантувати росіянам саме змогу оточити Бахмути. Скажіть, будь ласка, чи дозволить російсько-окупаційним військам контролювати критичні українські наземні лінії зв'язку з містом Бахмута у разі, якщо ми можемо пропустити ось захоплення міста Солодар? Я так скажу, я декілька років працював в цьому регіоні ще до війни, і тому достатньо непогано знаю всі дороги, розташування. Можу сказати, що саме захоплення Солидару не призведе до перерізання якихось там логістичних шляхів до міста Бахмут і не створить загрози для оборонців міста Бахмут. Тому ворогу там потрібно буде ще докласти багато зусиль, щоб пройти декілька кілометрів і вийти вже безпосередньо перерізати шляхи постачання. Тому я згоден, що критичного для оборонців Бахмуту нічого не буде. Ну, якщо Солидар вони зможуть захопити, але він ще не захоплений. Пан Андрію, і ось ця концентрація сил окупаційних військ довкола міста Солидар – як це впливало на ситуацію під Бахмутом? Чи змінився цей натиск російських військових, чи знизився натиск російських військових на бахмутському напрямку стосовно артилерійських обстрілів, тому що казали, що значна частина артилерії була переведена під Солидар? Чи змінився характер наступальних дій і тактика окупантів на бахмутському напрямку? Так, я вже сказав, там, де тримає оборону батальйон «Свобода» в складі 4-ї бригади Національної гвардії, дещо змінилась активність, намагання окупантів атакувати зменшилось, артилерійські обстріли теж зменшились, хоча досить активно вони застосовують піхотне озброєння, міномети, СПГ, інколи танки з'являються, але все ж таки мені здається, що значну частину зусиль, значну частину засобів і особового складу було переведено на солидарський напрям.